потрібно близько 90-130 кг діючої речовини азоту. Аналіз, я так розумію, ніхто практично не робить, в кого невеликі ділянки. Це швидкодіюче добриво при внесенні в ґрунт. Всім доброго дня, 4 лютого 2024 рік. Зараз швиденько пройдемося, надіюсь, вітер не буде дуже фонити. Проведемо швиденько огляд посадженого часнику і потім перейдемо до дуже актуальної теми про азотні підкормки у весняний період. Так як осінь була доволі тепла і початок зими також, часник посходив частково. От як бачите, однозубка зовсім гарно зійшла. От видно, прям гарно рядки видно. От. Ну і зараз пройдемо, подивимося, що тут далі у нас. Далі тут у нас посаджена Любаша зубком, перша репродукція. І тут також спостерігається, як дивитися отак, спостерігається, що присутні рядки. Тут переходимо на Ірену чи Ірен, і рядків я не бачу. Рядків не бачу, сходів також практично немає. Ну, що підтверджує те, що мої спостереження, що Ірена трішки пізніший сорт від Любаші. Чому мені це і подобається, що можна трішки рознести збирання урожаю у часі. Переходимо до азотних підкормок. Це, в принципі, дуже велика тема. Я не буду дуже углублятися у всякі наукові досліди. Скажімо так, що в часнику, в залежності від умов, від густоти посадки, від кількості азоту в ґрунті, потрібно на сезон близько 90-130 кг діючої речовини азоту на сезон. Тобто від посадки до прибирання. Аналіз, я так розумію, ніхто практично не робить, в кого невеликі ділянки. Це коштує, в принципі, грошей. Мало хто робить, в кого невеликі ділянки. Тому будемо в середньому відштовхуватися від середніх показників. І враховувати те, що азот досить дороге добриво, азотне. Тобто, щоб приблизно попадати, скажімо так, в золоту середину. По самим добривам це можна використовувати аміачну селітру, іменно аміачну. Аміачна селітра – це 34 в середньому відсотки діючої речовини азоту. Це швидкодіюче добриво при внесенні в ґрунт. Тобто його можна кидати по мерзлоталому, під дощик, воно добре розчиняється, добре входить в землю. Я його використовую в перші 2 внесення. На третє внесення я використовую карбамід. Чому? Тому що це більш довгограюче добриво, більш складне добриво. В принципі, це найкраще азотне добриво, але воно працює вже при більш вищих температурах, ніж аміачна селітра. У ньому більша концентрація, в середньому 46% діючої речовини. І що основне, воно вже потім, коли проходять хімічні реакції, воно з часом приймає доступну для рослин форму. Тому, в принципі, якщо третє внесення ми зробили, воно ще деякий час, грубо кажучи, місяць воно ще подіє. Тому що азот має таку властивість, як швидко промиватися в ґрунт. До речі, враховуйте це, в кого легкі ґрунти, там швидше промивається. Тому ми повинні це враховувати, підходити до цього творчо. В моєму випадку я використовую десь 30-40% весняного внесення. Тут я трішки повернуся, що нам потрібно враховувати, що в нас є якийсь азот і в землі, і враховувати те, що якийсь відсоток азоту ми внесли із комплексними добривами з осені під оранку.
Тобто в нас, якщо на прикладі нітрамофоска 16-16-16, то 16 кг діючої речовини вноситься при 100 кг внесення цього добрива. Ми повинні це враховувати і відмінусовувати. Повернемося до весняних підкормок. Перше внесення в нас іде по мерзлоталому. Це не зараз. Хоч зараз ґрунт практично і мерзлоталий, але зараз ще доволі рано, ще будуть морози, ще будуть сніга, скоріш за все. Звичайно, погоди я не знаю. Але це в середньому у нас перше внесення я роблю тоді, коли вже останні нічні морози. Далі вже прогноз малює, що прийшла весна. І під це вносимо. Смисл у чому? Щоб можна було після ночі зайти на грядку, розкидати селітру, не місити грязюку, не затоптувати часник. Сонечко вигляне зранку, земля розтане, вона в такому стані вона буде, в такому, що грязючка. Селітра розчиниться і піде в землю. Така логіка внесення по мерзлоталому. Чому заранше не потрібно? Тому що, по-перше, можуть бути сніга, дуже сильно може розставати, може стікати вона, якщо нерівна площа. Буде змиватися ваш азот в одне місце, або зовсім з рядка, або в одне місце буде змиватися, а на тому місці, відкіля його змило, там його не залишиться. Тобто перше внесення ми робимо на початку, в середині березня. Оце приблизно у нас в Полтавській області такі сроки. Дивимося знову ж таки на погоду. Перше внесення ми робимо десь приблизно 30% від того, що необхідно внести за весну. Я ділю зазвичай на 3 внесення, тому я 30% у перше внесення даю. У друге внесення це воно буде приблизно через 2-3 тижні після першого. Підгадуємо його вже під дощик, щоб перед дощом розкидати. В друге внесення в нас знову йде селітра 40% від загального весняного внесення. І третє внесення також розраховуємо, щоб було десь через 2 тижні після другого. Плюс-мінус, дивимося знову ж таки по погоді. І під що ми його підгадуємо? Ми підгадуємо його під те, щоб ми зробили третє внесення і закрили вологу, заборонували. Враховуючи це, я в третє внесення вношу карбамід і відразу його закриваю. Чого його треба закривати? Бо він випаровується, і тоді він просто у вас піде в повітря, пропаде. Пропадуть гроші, і діюча речовина до рослин не піде. Його треба заробляти в землю. Можете це зробити, якщо у вас присадибна ділянка, можете викопати канавку понад рядком, туди внести і загорнути. А як більші ділянки, то методом розкидання вноситься і відразу заробляється в ґрунт боронуванням. Робити це потрібно не в сонячну погоду. І підгадувати, я ж кажу, що тут вже орієнтуємось по тому, щоб земля була готова до боронування, щоб вона і не затверділа, і не була занадто вологою. Так, в моєму випадку я вношу зазвичай 200 кг селітри і 70-80 кг карбаміду за весну. Оце в оці 3 внесення в мене виходить отака норма. При моїй землі, при моєму чорноземі, азот у мене тут присутній. Врахуйте ще також те, що якщо у вас багато пожнивних решток на ділянці з минулого року, норму азоту потрібно збільшувати. Пожнивні рештки на перетруювання візьмуть свою частину азоту. В принципі, це все, що хотів сказати. Нічого тут страшного немає. Просто потрібно, скажімо так, думати, рахувати і приймати логічні рішення. На цьому дякую всім за увагу. Кому що цікаво, питайте в коментарях. До нових зустрічей!